Вас вітає програма журналістських розслідувань «Народний контроль». Мене звати Дмитро Добродомов. Тривожна ситуація в державі, драматичні події, трагічне побиття студентів на Майдані. Очевидно, що влада перетнула межу, і мільйони українців вийшли з протестами за тих кілька сотень криваво побитих студентів. Якщо сьогодні не відбудеться, чи завтра, покарання і тих, хто бив, то хто віддавав цей наказ, то завтра Беркут може стикнутися із кожним з нас. І замість європейської держави ми отримаємо державу поліцейську. Про це сьогодні у програмі. Був дан наказ розігнати людей. Вони бросали шумові гранати. Міліція з народом? Тоді хто дозволив беркутівцям взятися за кийки, щоб мирні мітинги закінчилися кров'ю? Події навколо Євромайдану засвідчили. Конституційне право українців на мирні зібрання знехтували. Хто відповість за це свавілля? Чи складе влада тест на демократичність? Яку міру покарання обере для винуватців? І кому вигідно перетворити Україну на поліцейську, а не європейську державу, де панує верховенство права? Тож, то головний винуватець побиття студентів на Майдані, і хто розіграв кривавий сценарій побоїща на Банковій. Ну і хто і як має відповісти за це беззаконня. Приблизно така є основна тема нашої програми. Нам допоможуть розібратися сьогодні в цій складній ситуації. Дуже поважні експерти, отож я з радістю вам їх представлю. Андрій Рожнятовський, учасник революції на граніті, активний учасник помаранчевих подій, ну, безпосередній учасник, в тому числі і свідок подій, які відбувалися цими днями. Микола Савєльєв, журналіст-криміналіст, головний редактор газети «Ратуша». Іван Мотринець, екс-начальник міліції Львівщини, генерал міліції. І Олег Мицик, правозахисник, юрист, адвокат. В синій студії у нас теж є поважні експерти, є свідки цих подій, є люди, які готові говорити і допомагати нам розбиратися в ситуації. Ну, а найбільшу допомогу ми просимо від вас. Будь ласка, голосуйте. І питання ми сьогодні поставили надзвичайно вузьке, але воно саме стосується того, про що ми сьогодні будемо говорити і дивитися. Як мають відповісти за криваву бійню? Посадити міністра МВС та керівників Беркуту. СМС текстом 101 на номер 3707. Оприлюднити імена беркутівців з Майдану, щоб країна знала своїх, в лапках, безперечно, героїв. СМС текстом 102 на номер 3707. Ліквідувати Беркут взагалі як структуру. СМС текстом 103 на номер 3707. Вартість символічно 1 гривня. Свої, будь ласка, коментарі, звернення, питання залишайте в нас на сайті ZQA, натиснувши на банер «Народний контроль» на сторінці у Фейсбуці, або на сайті «Народного контролю» контроль ZQA. Протягом ефіру глядачі будуть бачити його, ті всі ваші висловлювання в нас на екрані. Ну, звичайно, спершу ми почнемо з трагічних подій, з 30-го, це так відбувалося, листопада на Майдані. Сьогодні ви побачите дуже багато вражаючого відео, дуже цікавих фактів, які пролють світло на те, що відбулося. Ну, головне, нам треба розібратися, що ж робити з тим всім далі. Тож, увага на екран. 30 листопада, субота, близько 4-ї ранку. Беркут починає зачистку Майдану Незалежності. Мітингувальники валять на землю. Беркут б'є лежачих кийками. Спецпризначенці завдають ударів ногами. По кілька беркутівців на одного студента. Прикриватися марно, міліцейські чоботи дістають усіх. Міліцейського свавілля такого масштабу Незалежна Україна ще не бачила. Молодь, яка мирно протестувала, розчавили загони спецпризначенців. Влада вирішила показати свою силу. 35 людей отримали травми, 7 госпіталізували. Понад 30 протестувальників затримали і доправили до Шевченківського райвідділку Києва. Декому з мітингувальників вдалося заховатися в Михайлівському соборі, а от декого беркутівці наздоганяли вже на бічних вуличках і добивали. Це зафіксували камери відеоспостереження. За даними інтернет-спільноти Євромайдан СОС, станом на 19-ту годину середи родичі не можуть розшукати 24 учасників Майдану. Враховуючи, що там було багато дівчат, які були, по-перше, дуже низького росту, а Беркут бив як по ребрах, так і по голові зі всієї сили,
майже впевнений, що, можливо, це просто не афішувалося, але впевнений, що померлі серед них є. Мені людина сповідала, що отже, вона бачила 5 трупів, як ну, в тій стороні біля ялинки. І, отже, і що ну, їх скоро сховали і вивезли. Наразі офіційно про загиблих міліція не повідомляє. Перші пояснення правоохоронців вразили своєю зухвалістю. Представники благоустрою звернулись до правоохоронних органів з проханням забезпечити громадський порядок та безперешкодний проїзд цієї техніки на Майдан Незалежності. По прибуттю на місце полку міліції особового призначення «Беркут» мітингувальників було попереджено про те, що їх дії є протиправними. Після цього окремі мітингувальники розпочали достатньо агресивно себе поводити, скидати в співробітників міліції пляшками з водою, камінням, а також підпаленими палками. Тож офіційне пояснення міліціянтів мітингувальників розігнали, бо ті перешкоджали встановити йолку та ковзанку, ще й поводилися агресивно. Та серед сотень відео тієї ночі видно лише звірства Беркуту. Начальник київської міліції взяв усю відповідальність на себе. Міліція виглядала не в кращому вигляді. Він навіть спробував подати у відставку. Я хотів звернутися до вас, пане міністре, щодо розглядання мого клопотання про відставку. Заявив, що обурений розгоном Євромайдану і президент. Мовляв, до цього він не причетний. В ніч з п'ятниці на суботу, як говорять, правоохоронні органи перегнули палку. І тут оправданню цьому не повинно бути місця. Але попри заяви президента, міністр внутрішніх справ і далі перебуває на своїй посаді. Стаття 39 Конституції України гарантує кожному із нас право на свободу мирних зібрань. Де юре, а от де-факто влада Януковича йде за російським та білоруським сценарієм. Право на мирні протести в Україні хоронять під міліцейськими чоботями, кийками та щитами. А тут погроза буде ще. Ну, неможливо без емоцій дивитися ці кадри, особливо остання фраза цього беркутівця про те, що далі буде ще веселіше, так він сказав прямою мовою. Політолог, наш земляк Кость Бондаренко наступного ж дня написав те, що, напевно, зараз собі задає кожен. Він написав заголовку до свого матеріалу «А що це було?». Панове, в мене таке саме до вас запитання. Нічого ж не відбувалося такого, що вся країна, Європа і навіть світ здригнулися від побачених кадрів. Вже пан Рожнятовський. Я б не казав, що не відбувалося. Якщо ми візьмемо хронологію цього дня, тільки в Вільнюсі було зрозуміло, що не буде підписання угоди. Ми побачили, що виставляється сцена коло українського дому. Ставиться демонстративно російська естрада, тобто ніби міняється вектор держави в другу сторону. Ми бачили події ввечері, коли не пустили депутатів від опозиції в студію Шустера демонстративно, що вам не треба туди заходити, тобто приймали участь не політичне крило і те, що веде розмови з партії регіонів, а іменно силове крило. Ми знаємо тих людей так, що тільки коли масакра в Верховній Раді, вони не пускають. І як наслідок ми побачили ввечері, коли були вночі, коли були побиті студенти. Я думаю, що це було просто певними людьми, які отримали реванш після 2004 року, силового подавлення і відбити бажання взагалі будь-кому виходити на вулиці. От це була просто моя версія, коли я розумію, що відбувалося протягом дня. Просто демонстративно не смійте піднімати навіть голову і вказати це. Саме прикро, що це пробували вказати тим студентам, які щиро, на відміну від політики, вийшли на свою мирну акцію, на ту акцію, що вони за європейський вибір, за європейські цінності. Ну, закони фізики ніхто не відміняв, так, і на будь-яку дію відбувається протидія. Бажали, щоб ніхто не вийшов, натомість Київ побачив рекордну кількість людей, не бачено до цього. За часи Незалежського не було ні під час помаранчевої революції, є різні оцінки, але те, що там було півмільйона, сумнівів навіть не має. Можливо, версія Миколи Савельєва. Ну, які тут можуть бути версії? Версія одна – то, що Беркут діяв абсолютно свавільно, абсолютно не в правовому полі. Тому що це, що ми зараз чули від керівника Центру громадських зв'язків, що комунальна служба попросила, щоб Беркут підтримав порядок. Це четвертій ранку. Так, в четвертій ранку. Це, по-перше, повна дурниця, з яких причин. Нема рішення суду, що люди, які перебувають
на тому місці, на якому вони перебували, перебувають там незаконно, правильно? По-друге, застосування «Беркута» проходить стільки шляхів погодження, я думаю, Іван Михайлович буде говорити, у 37-ї слова підтвердить, стільки шляхів погодження, що сказати, що от йшли «Беркути» по Києву о 4-й годині ночі разом з комунальною службою, давайте ми поб'ємо студентів, бо вони щось не там сидять. Розумієте? По-третє, сама технологія застосування «Беркута» передбачає спочатку попередження людей, які прибувають. По-четверте, має бути попередні перемовини. Людей мають попередити, що у вас життя перебуває під небезпекою. Після розгону міліція, якби були хоча б трошки хитріші, абсолютно Андрій правий, вони би мали продемонструвати якісь вилучені молотки, викрутки, ножі, пилки, що там збирались ялинку підпиляти. Вони горошок, хоча вони банки щось, з горошком показували. Не подемонстрували нічого. Тобто застосування було абсолютно, це абсолютно правовий нігілізм і абсолютно бажання, дехто каже, тут хотіли підставити президента. Це означає одне, що Янукович ситуацію не керує. Якщо є люди, які хотіли підставити президента і таким чином його підставили, значить Янукович тими людьми не керує. Якщо він ними керує, значить акція була узгоджена. Ми вже спілкувалися з правоохоронцями високого штибу, львівськими і не львівськими. Вони кажуть, ви що вірите, що начальник київської міліції взяв на себе таку відповідальність? Звичайно ж ні. Тобто це була показова акція, яка зіграла навпаки. Вона мала дати по голові, а підняла навпаки таке збурення. Якби цих студентів не рушили, я боюся бути Нострадамусом, але я думаю, що потрошку хвилі європікетів, євромайданів почали би облягатись. Тільки тих студентів рушили, тут то сколихнулась хвиля невдоволення. І тоді режим налякався. А вже друга серія, що було на банку, я думаю, поговоримо потім. Так, ми, звичайно, поговоримо. Пане Іван, до вас як до фахівця, генерал міліції. Скажіть, будь ласка, все ж таки, те, що відбулося в 4-й ранку на Майдані, хто мав віддати такий наказ, щоб так жорстоко, так безапеляційно загони рушили в таку бійню? Можна, так? Звичайно. Я хотів би почати не з цього. Ми до бійні, до Майдану дійдемо, так? З того, що президент позавчора зустрічався з журналістами, так? І він тоді зазначив, що навіть кепський мир ліпший за якісну війну. І сьогодні президент у цій передачі також прозвучало, що правоохоронні органи в деякій мірі перегнули палку. Перегнули палку. Ну, так, звучить достатньо смішно. Ну, я не знаю. Я то, що слухав, то і кажу. От. Я би хотів розпочати з того, що іще великий геній українського народу Тарас Григорович Шевченко 14 грудня 1845 року сказав: «Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю». І от на сьогоднішній день ми не можемо розібратися у державі, хто що хоче від своєї держави, від народу. Давайте ми все ж таки повернемося. Я до вас, до фахівця, дивіться, я щиро кажу, так, є конкретне дуже питання. Якого ж штибу, рангу може віддати такий наказ? Скажіть, будь ласка, ви знаєте ці інструкції, так, положення. От Микола казав, що начальник столичної міліції – це не той рівень, який би… От його версія така. Якщо відверто? Ні, абсолютно. По-перше, давайте будемо декілька версій. Перша версія – дали указівку розігнати. Друга версія – спонтанно виникла ситуація. І якийсь там майор міг взяти на себе таку відповідальність. Так. Третє, спеціально хтось спровокував, щоб таким чином кинути пляму на керівників держави. Це також я допускаю це. Ми повинні кожну версію розглядати. І тому для такого екзальтованого становища, яке мало місце на площі, багато не потрібно було. І четверте, що просто був провокатор. Там або нічого такого не відбувалося. Там люди грали на гітарі, спали, хтось пив каву ранкову. Там нічого не відбувалося. Абсолютно. Передмов для того, щоб виникла така ситуація, я також не бачу нічого. Я просто говорю, хтось хотів ситуацію повернути в інший напрямок. Для чого я це запитую? І зараз, пане Олега, долучаємо до нашої розмови, долучаємо синю студію. Так, ми хочемо... І ми, в першу чергу, наші глядачі хочуть зрозуміти, хто має нести
відповідальність. Міністр на своєму місці, президент каже, що хтось перегнув палку, Азаров взагалі, виступаючи в парламенті, сказав, що нас знайдеться сила на силу, що я був взагалі розцінюю громадянину як пряму погрозу особисту, так, і, напевно, кожен має так розцінювати, особливо після цих подій. От, можливо, пан Олег, на вашу думку, якого рівня мав бути наказ і чому з такою особливою жорстокістю? Добрий вечір. Пане Дмитро, я не буду фантазував, мені важко відповісти, якого рівня має бути наказ, але явно не майора і не командира полку Беркуту, явно був вищого рівня. Хотів би заступитися за правоохоронні органи і запитати, знаєте, в юриспруденції є таке поняття «ексцес виконавця». Чи не був це ексцес? Не був. Скажу вам однозначно, дії були настільки очевидні, узгоджені. Працівники міліції, яких була кількість, яка перевищувала в декілька раз мітингувальників, сильніші сили, вони могли винести, виштовхувати, зімкнути щити, випхати, якщо би була така мета поставлена. В даному випадку з першої хвилини мета була бити. Це було зрозуміло, ну це візуально помітно. З приводу того, ви сказали, хто має понести відповідальність. Я не знаю, хто має понести, я знаю, хто понесе. Понесе держава Україна в Європейському суді. Через, да, це буде 2-3 роки, але повірте мені, всі, хто був на Майдані, я беру аналогію навіть не з львівською справою Вірінцова. 19 листопада було свіже рішення Шмучкович проти України одеські події, де 2000 євро присудили людині тільки за те, що їм заборонили. Ви розумієте, що людей... Тих мільйони, це вже мільйони, тому що на різних майданах повиходило не задовільниць те, що відповідати буде Україна, тобто кожен з нас. Так, задовільниць є конкретні дії конкретних осіб. В Литві, де впав дах супермаркету, якому ніхто не віддавав ніяких наказів, весь уряд встав і сказав, ми за це несемо відповідальність, це ми не догледіли і ви що, тому вони і є Європа. Гаразд, давайте спробуємо розібратися. Я бачу, що в синій студії до нас долучився Іван, який є очевидець цих подій, який був на Майдані в 4 годині 10 хвилин 30 листопада. Скажіть, будь ласка, якщо можна, коротку хронологію подій. Як відбулося захоплення Майдану і побиття вас Беркутом? Це були провокатори, це спровокувало. Що відбулося? 4 ранку під'їхала машина і вигрузила турнікети. 4:05, коли турнікети були розгружені і розставлені по периметру, щоб ми не могли втекти, по вулиці Інститутській спустилася незліченна кількість Беркуту. І паралельно з тим, коли вони ставали за турнікетами, роблячи ще одну таку лінію огорожі, живої огорожі, на сам Майдан, де ми стояли, залетіли хлопці в чорній формі і почали бійку. Тобто ніяких провокацій, ніяких слів не було. Перші слова від правоохоронних органів, які я почув в громофон, які вони розказували, це вже було в момент, коли ми втікали. Втікали хто куди міг, куди бачив і як міг. Скажіть, будь ласка, зараз шириться дуже багато чуток і факт лишається фактом, що 22 людини на сьогоднішній день вважаються безвісті зниклими. Спершу наступного дня на Михайлівській площі, куди відповідно втекли і забарикадувалися мирні демонстранти з Майдану, яких розігнали. Було багато розмов про дівчину, яку залишилася неживою. Так, це чутки. Зараз ще більше розповсюджується відповідних розмов про те, що там не обійшлося без трупів. Скажіть, будь ласка, ви щось бачили чи ні? Ви бачили, що хтось залишився лежати, непритомний, можливо? Скажу так, ми втікали. Втікали несамовито і швидко, хто як міг, хто куди. Так, були люди, які лежали, яких забирали. Були люди, яких витягували і кидали об бетон. Просто їх витягували за межі самої бійки і правоохоронні органи. Але так, щоб хтось лишився там лежати дуже довго, я, скажу чесно, не бачу, бо на потилиці очей немає. Іване, дякуємо вам. До чого це запитує? Офіційну інформацію щодо цього не дають ні правоохоронні органи, і наразі ніхто інший, хоча безвісті зниклі на цю хвилину. Вважається 22 людини. Про це є, відповідно, можна в інтернеті побачити списки.
В нас є отець Михайло Демит, священник, який зробив достатньо сенсаційну заяву, якщо можна, і ми би хотіли, щоб ви її в прямому ефірі зараз переповіли. Будь ласка. Добрий вечір. Тобто, так як я вже говорив, сюжети, які показували, то отже, людина мені сповідалася, що бачила п'ятьох людей, лежачих без життя, в тій стороні біля ялинки. І я тільки це можу підтвердити. І, тобто, питання, бачите, є це, де є ті пропавші люди. Я думаю, що від того треба починати. Я думаю, що і правоохоронні органи, і організатори Майдану мають як ціль людську гідність і свободу людини. Якщо це дійсно є такі цілі, то ми маємо все зупинити і вишукати, шукати по цілому місті Києві, де є ці люди. Може якісь ролики зробити, крутити їх по телебаченні із фотографіями людей пропавших, але ми маємо це зробити. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, ми розуміємо, що є таємниця, а сповіді, з вашого досвіду, ця людина, яка вам це розповідала, наскільки вона була щирою? От наскільки ви це побачили? Як на мене, та людина була 100% щирою. Дякую. Панове, ну, це інформація, яка, в принципі, зараз прозвучала вперше, про те, що очевидець, так, який прийшов на сповідь, розповідав в тому числі про людей, які не подавали ознак життя. І 22 людини, яких не можуть знайти, пішов четвертий день, вже п'ятий. На вашу думку, можливий варіант, що можна було сховати? Ну, можливий цей варіант чи ні взагалі? Я хочу сказати, що от є Іван, Іван – студент. Я зрозумів, що Іван є студентом, так? Так. Справа в тому, що консультували студентів, тобто, які були, розбіглися, частина була, забігали в Макдональдс просто зіритися, частина втікла в Михайлівську, але ще була частина, яка пішла переночувати і помитись до знайомих. Тут були відеокамери, тоді відеокамер не було. І вони знали, що вони лишили на Майдані свої речі. І коли вони підходили, то просто їх лапали, пхали в автозаки ті машини, відвозили і били. Тобто вони були без документів, ті діти, бо вони лишали рюкзаки, і оті всі речі вони просто... Це є третя хвиля, яка була. Я бачив в соціальних мережах ті фотографії, я погоджуюсь, що потрібно просто поставити, встановити, ну, ті особи, і потрібно звернутися, ну, тобто батьки, заяви, тобто є процедура, так, пропала дитина, і обов'язково тих дітей просто знайти. Я, ну, говорю просто про елемент самого побиття, як доганяли, тому що не факт, що Беркут біг аж до самого Бесарабського ринку, доганяючи і б'ючи дітей, і про те, що ще били дітей, коли вони верталися, просто забрати свої речі, просто їх били і закривали все. Будь ласка. Ну, знаючи міліцейську практику, як міліція це практикує, не виключно, що ті п'ять людей, які лежали, якщо це дійсно було так, тому що ми маємо тільки слова людини, це було просто люди непритомні, яких побили до непритомності, і знаючи, як міліція це робить, їх могли просто десь заховати. Сховати в ІТТ, сховати в СІЗО, правильно? Сховати, ну, Бог знає, по райвідділах закрити по мамп'ятниках, щоб вони просто відлежались, тому що якщо б ці люди з такими побоями десь їх зараз зняли на відео, був би ще один скандал, ще одна хвиля скандалу, знаючи міліцейську практику. Друге, тут прозвучав заклик обнятися братам. Ви знаєте, дуже важко обніматися з тим, хто тебе лупцює кийком в живіт. Тому що по практиці застосування Беркуту, тому може для багатьох це буде відкриття, Беркуту заборонено бити по голові, в живіт. Беркуту заборонено доганяти людину, яка втікає, якщо вона тобі при цьому не вчинила активного спротиву. Правильно? Беркуту заборонено бити лежачого. Нічого не, пане генерал, нічого не плути. От. Тобто не в якійсь мірі, а на 100%. Заборонено. Тобто, якщо в людини немає при собі зброї, не вчинила тобі активного опору, ти не маєш права цю людину бити саме так, як показано на екрані, як ми бачили всі ці дні по телевізору. Все, що можна було Беркуту порушити, Беркут порушив всі приписи. Тут не можна. Ми, скажімо, в мене є знайомі в львівському Беркуті, я з тим хлопцем розмовляв, вони сказали, так, ми би не пішли. Один каже, в мене дочка на Майдані, другий каже, ми дочка на Майдані. Але ці, хто йшли, вони йшли усвідомлено завдати болю тим, хто там стояли,
Правильно? І вони завдали по повній програмі. Фіра, тобто, ви бачили, це просто садисти, не треба було бігти 100, 200, 300 метрів, щоб догнати людину, яка втікає, яка без рюкзака, яка має ріст 1.55 м. Для чого це? От виникало питання, тут три знаки питання. Для чого це робити? Розумієте, з ким миритися? Розумієте, маєте понести, ви правильно задали питання, мають бути покарані ті, хто особисто завдавав тих тортур, ті, хто віддавав наказ безпосередньо на площі, і ті, хто віддавав наказ командиру Беркуту. І навіть дуже цікава ситуація. А як так сталося, що попросився рапор написати, так знаєте, якось так попросився, відпустіть мене, а ми попередньо домовилися, що ти мене не відпустиш. Я кажу, відпустіть мене тут відставку. В яку відставку? А без пенсії за застосування сили це як? А на лаву підсудних? А на лаву підсудних. Ви бачиш, що в Польщі, здається, зараз судили поліцейських, які 25 років тому назад побили людей. Розумієте? Тобто, Беркут теж. Ще є одна інформація, теж там по соціальних мережах, мені знайомий позвонив, що як накрутили перед самою бійкою. Сказали, вчора хтось з цих людей вашому товаришу проткнув горло залізякою. Відповідно, можна людину, з людини звіра зробити можна дуже легко, особливо, яка працює в певних органах, в певному підрозділі. А після того з'ясувалося, що товариш живий і здоровий. Тобто нормально можна людину зробити звіра, але спитати звіра теж треба по-нормальному, по найвищій шкалі. Пане генерал, пряме питання, прошу пряму відповідь. Міністр МВС після таких подій, керівник Беркуту і начальник цей київської міліції, разом з заступниками всі, мали б піти в відставку після того, що побачили ви, як кваліфіковані ці дії? Як вони осуджені людьми і кваліфіковані навіть спеціалістами? Якщо даєте мені ви слово, щоб я закінчив думку, я буду... Півтора хвилини ваші так, повністю. Так. Справа в тому, що хочу відповісти на питання пана Миколи. По-перше, пан Микола, ви не інформований і не володієте ситуацією. Нема такого прямого указівки... Щоб наносити людям вдари по голові, по ногам. Ви сказали, що в Беркуті можна бити так або так. Нема такого. Взагалі нема. Нема взагалі такого. Ви вносите дезінформацію. Взагалі не можна бити. Правильно. Правильно. А ви вносите, що от не розказували, що можна бити, не бити. Нема такого поняття. При затриманні злочинця застосовується зброя. Якщо іншої людини життя в небезпеці. Злочинці, Іван. Правильно, злочинці. Правильно. Я даю відповідь. Тому ви не заводіть людей в оману. І не треба на чорне говорити біле. А сьогодні, по суті, давайте так. Кожна людина має право захищатися або буде захищена. Я знаю на 100% ні президент, ні прем'єр, ні Верховна Рада, цей факт не залежить поза увагою. Абсолютно. Буде проведено розслідування Генеральною прокуратурою, буде дана кожному оцінка, хто давав команду, не давав команду, хто які команди виконував. А сьогодні так сумбурно звинувачити когось, чому не пішов у відставку. Я пояснюю, одна із версій, що серед працівників міліції міг бути провокатор, який мав задати. Дякую. Репліка, будь ласка. Провокатор – це є дві роти тих 200 чи 300 чоловік, то є 200 чи 300 провокаторів, які йшли. Я перепрошую, своєю заявою, ви підставляєте міліціонерів Львівщини, які ведуть себе адекватно і чесно по відношенню до Львівського Майдана. Я хочу, щоб ви просто все зрозуміли, бо це є чесні люди, я спілкувався з ними. Ті люди, що чинили цей напад, на тих дітей, вони вчинили злочин. І я вам ще раз кажу, коли б'ють дитину, а там кругом граніт, і дитина б'ється головою в кант, вони думають про наслідки з ноги бити дитину. В нього вага 120 кілограм, він підняв тих двох студентів, поставив за щиток, бо тут ялинку ставлять. Я це зрозумію. Є адекватність реакції. Їх вчили до Євро-2012, якби вони себе так повели на Євро-2012, значить, або вкрадені гроші з бюджету, або це і люди нефахові. Це є злочинці, яких потрібно було всіх арештувати, так як в Радіївці було, розумієте? Чи ви хочете, щоб вся Україна піднялася? В Луганську виходять люди, які
Як люди просто виходить, юрист виходить міської ради, пише заяву, виходить і каже, це як вони називають, безпреділ. Ви розумієте, що ви робите? Це люди йшли просто бити тих молодих, ні в чому винних людей, які виконували статтю 35 Конституції, де написано, що вони мають право захищати свій світогляд. І Прошонка сказав, що це була мирна акція. Ці люди мали бути арештовані, щоб не було в Україні того повстання, що вийшли за кров дітей і так далі. Не можна такі речі дякую. Робити. Командування під арештом має бути. У мене до Олега питання дуже важливе. Дуже важливе. Пане генерал сказав, що на час розслідування... Скажіть, будь ласка, а на час розслідування люди, які підозрюються у скоєнні злочину, мають право перебувати на своїх посадах? Пане Дмитро, ви самі дали відповідь своєму запитанні, які підозрюються. Підозра не висунута, відповідно, очевидно, що немає підстав для відсторонення. Підстави для відсторонення – висунення підозри. Так що в даний момент не можна огульно говорити. Мають право, зобов'язані. Тому питаю вас. Мають бути відсторонені ті, хто приймають рішення, хто можуть покривати. Передбачена процедура службовим розслідуванням відсторонення осіб від виконання обов'язків на той період, поки не буде встановлено винних. Відповідно, всі ті керівники, я думаю, напевно, і міністр внутрішніх справ, мали би бути відсторонені від виконання обов'язків, оскільки питання, що воно буде з'ясовуватися. З приводу застосування сили, не мають права взагалі застосовувати силу без потреби перевищувати повноваження. Друге, спецзасоби мають право тільки в окремих випадках для захисту свого співробітника і для захисту іншої людини. Тобто без потреби спецзасоб взагалі не можна застосовувати. Це важливо. Умови. І в даному випадку було чітко видно, що били людей, які втікають, про будь-яку провокацію. Не можна говорити, всі працівники міліції діяли однаково. У мене таке враження, що їм в той час керували... Давайте запитаємо Івана. Іване, а скажіть, будь ласка, чи всі працівники Беркута діяли однаково жорстоко? От це такий цікавий момент, бо є різні зараз у фейсбуках дописи про те, що переважна більшість були жорстокі, але потраплялися такі, які навіть виручали. Ну, просто цікаво, оця от, я розумію, що ви бігли, не фіксували цих моментів, ну, от ваші враження взагалі від того, це була така цілеспрямована саме, власне, побоїще, чи це був розгін? Ні, були винятки. Винятки це навіть і серед Беркуту, які просто людей, які лежали, які просто або падали їх, піднімали, щоб вони бігли далі. Були люди, які тих, які лежать, то добивали зверху. Я знаю, що є така практика, коли людина біля Беркуту лягає на землю, ну, руки за голову кладе, то її не б'ють. Я тут такого не бачив. Були хлопці, які лягали, руки за голову, і їм зверху ще по голові, по спинах, по ногах, по чому могли, то били зверху. Не один, а більше разів. Скажіть, будь ласка, ви поміж собою згодом багато, напевно, говорили, згадували, аналізували. Яке ваше ставлення після цього взагалі до правоохоронних органів? Ви вважатимете, що ви будете, що настане той день, коли ви будете вважати, що ви захищені, чи вже ні? Я думаю, день такий настане, але я думаю, в той день, коли таке буде, жоден з тих людей, які були на Майдані, які причетні до нього, або взагалі зараз є в правоохоронних органах, не будуть там. Дякую. Опозиція вимагає від ГПУ статистику смертей. А йде мова про заяву пана Олійника про те, що має бути підкинутий труп для того, щоб був наступний виток ескалації цього конфлікту. Натомість опозиція звернулася до Генпрокуратури надати інформацію, чи зафіксована про зафіксовану кількість смертей за останні 2 доби. Ну, всі слідкують зараз, всі журналісти, які активно займаються цим питанням, працюють. І я сподіваюся, що інформація взагалі, чи були померлі на після цього побоїща, чи ні, такі з'явиться. Де вони? Активісти вимагають від міліції знайти зниклих під час Євромайдану. Спеціально створений зараз є правозахисники та юристи таку ініціативу «Євромайдан». СОС, зараз ви на екрані побачите контактні телефони. Отож, вони якраз зазначають, що залишилось 22 людини, про долю якої нічого не відомо. Більшість з них не виходила на зв'язок після силового розгону мирної акції протесту. Ці телефони зараз є на екрані, тому якщо хтось знає щось, будь ласка, зв'язуйтеся. Арбузов має надію, це перший віце-прем'єр, про те, що силового розгону Євромайдану вже не буде. Да, дивно було би, якщо він мав іншу думку. МВС вже заява сьогоднішня, 4-й день після побоїща. Міліціонерам заборонили бити мітингувальникам. Та офіційна заява... Людмислі. Заява. Дуже цікава заява екс-керівника Беркуту.
але ми її залишимо на трохи пізніше, бо вона є достатньо колоритною. І представники інтелігенції Львова вимагають розпуску Беркуту. Як ми знаємо, в ці дні з Беркутом відбулося дві сутички. Одна з мирними демонстрантами на Майдані. Це навіть не сутичка, це просто якийсь був, як ми тут вже визначення дали цій трагедії. А друга відбулася наступного дня на Банковій. Чим вони відрізняються між собою? Що сталося на Банковій у нашому наступному сюжеті? Наступного дня вражений побоїщем у Києві народ висипав на Майдан Незалежності. За різними оцінками, тут було до півмільйона людей. Невеличка частина пішла на Банкову до адміністрації президента. Агресивно настроєні молодики, яких потім назвали провокаторами, кидали у бік міліції каміння та пляшки з коктейлями Молотова. Підбурювали до нападу на міліцію молодики в масках. До Банкової невідомі навіть підігнали бульдозер, яким намагались протаранити заслін міліціянтів. У вирі подій камери зафіксували лідера відомої своїми провокаціями радикальної організації «Братство» Дмитра Корчинського. Аби не допустити сутичок, між провокаторами та міліцією стали мирні протестувальники. Є кілька людей, які заохочують інших, але вони теж не знають, що робити. Зараз ми будемо просто чупитися, а в результаті там наверху залишиться все так само. Якщо ми хочемо революцію, треба залучати людей, а не відштовхувати їх. Пізніше до адміністрації президента вирушили представники опозиції. Я прощаю, що всьому це провокація. Прості камні, прості палки. Ідіть на Майдан. Там ваша честь, провокація. Ці люди пригнали сюди Крим. Ці люди сюди пригнали бульдозер. Народні депутати стануть в шеренгу, візьмуться за руки. Знімальна група телеканалу ЗІК перебувала у самому епіцентрі подій. Близько п'ятої вечора на вулиці Банківській відбулася сутичка між міліціонерами і людьми. Оголили свої кийки і просто почали бити людей. Дуже багато побитих людей з перемотаними бінтами головою. Дуже багато приходить провокаторів, які, власне, сунуть на міліціонерів, але самі ж активісти їх затримують і відправляють звідси. Вони побігли бити людей кійками, на жаль, били непрофесійно, ну, огидно. Наскільки ми знаємо, були запущені сюди провокатори, які почали зіткнення з міліцією. Підтвердженням цього стало відео, на яких молодики, які спочатку нападали на міліціонерів, підігріваючи цим самим натовп, згодом ховаються серед лав Беркуту, а після цього знову приєднуються до мітингувальників. На Банковій міліція ще й затримала з десяток побитих Беркутом людей. Юристи Євромайдану переконані, відповідальність за провокації хочуть повісити на цих невинуватих осіб. Вчора над ними розпочались суди у Шевченківському районному суді столиці. Підозрюють в опорі міліціонерам під час виконання службових обов'язків, організації масових заворушень та посяганні на життя правоохоронців. Усіх дев'ятьох затриманих Шевченківський районний суд столиці запроторив до СІЗО на 2 місяці. А ось такі події відбулися наступного дня. Мабуть, вже нікого сумнів не виникає, що вони були спровоковані. Спровоковані спеціально навченими людьми. Ви побачили унікальні кадри того, як начебто протестувальники, які агресивно нападали на Беркут, згодом опиняються поза Беркутом, згодом просто абсолютно спокійно проходять повз Беркут, і ці їх не помічають. Так? Для чого було зроблено це, пане Рожнятовський? Справа в тому, що це відома технологія, так звані групи називаються мистрави. Тобто вони є загальновідомі, навіть десь місяців два назад вони прохання там передбачити, які можливі провокації, вони виставлялися на прикладі роботи силових структур в Ізраїлі, як вони виставляють. Тобто так і називається ролик, хто хоче, може в Ютубі подивитися. Що стосується, всім було відомо, що на території Кабінету міністрів прибуває від 3 до 5 тисяч тітушок. Це люди з спортивних федерацій і так далі. Ті спортивні федерації, як показав досвід, уже легендарно на всю Україну тітушки мають при МВД спортзали.
Тобто це спеціально далі. Підготовлені люди, абсолютно, яких скеровують для того, щоб абсолютно. Створювати... І ці люди прийшли, вони зробили. Я знову ж кажу, що там я переглядав всі матеріали, які там були. Всі матеріали, які там були. Це називається робота на картинку. Що таке робота на картинку? Це тоді, коли там видно, що стоїть хлопець 2 метри від Беркута і махає тим ланцюгом. Є спеціальна група, коли розступаються перші ряди, вибігає група, хапає того чоловіка назад і потім з ним розбираються. Поки білий день, дають працювати на картинку, показують, як кидають, а Беркут бідний терпить. Ставлять Беркут без щитів в перші ряди. Це також видно. Робота на картинку... Це був не Беркут. Ви знаєте, я був на місці цих подій до початку. Так? Підходив впритул, це навіть був не Беркут. Так? Це були ППСники просто в касках. Так? А Беркут стояв позаду оцих 3 чи 4 рядів, і вони дійсно на собі витримували оці всі ланцюги, каміння і ще щось, які від кількох людей йшли. Так, і це було напрацювання на картинку, знову ж кажу, це я не знаю. Ну, я думаю, що стане нема такого, щоб таємного, щоб не стало явним. Але це було напрацювання на картинку. І я от відверто кажу, якби не Сашко Положинський, який став перед бульдозером, громадський діяч. Салонтай. Якби не Порошенко, який на відміну від всіх вождів, все-таки пішов і піднявся, ми б на обід, можливо, вже би мали надзвичайний стан. Якби ввечері Кличко і Тягнибок не забрали тих дітей і знов з камерами не показали, що ви робите Майдан там, ми б, можливо, вже вночі мали надзвичайний стан. Я розумію, що це було, і от хто більш-менш займається, ну, дивиться оті всі речі, пройшов через горнило там з 90-го року, це явна провокація. І я ще думав, правда, що після того покажуть, що стільки то було вилучено гранат, зброя, пістолет і так далі, і все. Цікаво було зразу дивитися от російські канали. Як вони демонстрували цю картинку, і російські канали казали, там оголтіли її, от вони то все робили. І все дається. Слушно зауваження зробив Микола, він зараз розкаже про цей бульдозер. Порошенко, про це дуже багато було сказано. До речі, а ви знаєте, от коли приїхав Порошенко, там Катерінчук був, потім дуже цікаву фразу сказав. Так? От ми якраз стояли поруч, і він каже їм, а що ви штурмуєте? Взагалі, ну... Куди ви йдете, так? Там його одразу намагалися пам'ятати і каміннями в нього кинути, і ще щось, так? А ж були люди, ну, назвемо так, нормальні, так? Протестувальники, зіваки, можливо, ті, що були обурені цими діями, настільки, що теж були заведені, так? А от їх, до речі, і завели, так? І вони разом... їх і затримували. Разом по часу, вони не могли відповісти. Вони говорять, а що ви там? Ну, добре, ну ви зараз прорвете їх. Що далі? Там нікого немає. Там пуста будівля, так? І це починало доходити. І дійсно, особливий респект положив Жінським, коли виліз на цей трактор, так? Потім, ну, я бачу там ще Солонтай, які намагалися все це стримати, але Миколі передає слово. Ну, в мене одне питання. А чого трактор зупинився? Ну, ти їхав давити Беркут, так? Ти їхав так, давити солдатів-срочників, так. Ти такий бойовий чоловік, ти поїхав давити міліціонерів. Ти чого зупинився? А не стояло завдання задавити, тому що в тюрму ж ніхто не хоче, правильно? А стояло завдання спровокувати. Тому були люди в ланцюгах і масках, а були люди, які були без масок. Ну, дурні ж теж були, правильно? Які були без масок, коли пішли до міліціонерів, вони считали війна в натовпі, правильно, Корчинську? Взяли, я говорю, маску, дивіться, я теж тут, дивіться, я камінь кину. А були люди, які прийшли в масках, зробили справу і пішли в масках. І... Пан Мутринець знову скаже, що такого не буває. Я скажу, що таке буває. Я цілком допускаю, що в НАТО були працівники міліції. А це вже доведено. Спокійно. Так зване Є-7 управління, яке займається зовнішнім спостереженням, правильно? Які вичисляли зачинщиків. А щоб вичисляти зачинщиків, треба самому злитися з натовпом. Вони зливалися з натовпом і теж кидали. І тому вони мали при собі посвідчення. І тому вони мали під низом, під куртками бронежилети, щоб часу випадково не постраждати. Що людина, яка сідала за трактор, не розуміла, що їй може, що не було снайперів, та були ж. Що їм може снайпер зробити один постріл, тому що реальна небезпека людям. І зробить цей постріл, цієї людини не буде. Тобто людина прекрасно розуміла, що ніхто стріляти не буде. Розумієте? Все було настільки відпрацьовано по крокам,
Що потім, коли почали бити журналістів, я б розділив ці всі провокації на три етапи. Перший – Майдан Незалежності, студенти, другий – битва з міліцією, і третій, коли почали бити журналістів, хоча всі показували посвідчення, що вони журналісти. Розумієте? Микола, до цього дійдемо. Нас є на зв'язку Микита Болотов, син засудженого за події. Ми знаємо, що на сьогоднішній день 9 людей зараз дали 2 місяці, поки буде тривати розслідування, 2 відпустили. Так? Ми б хотіли скликати Микиту і запитати його, чим займається його батько, як він там опинився взагалі, так? І чому він перебуває на лаві засудних за події на Банковій. Будь ласка. Здравствуйте. Ну, вообще папа как бы ничем не занимается. Он раньше работал в Океанельзе, он был директором группы. Папа сидит дома, и многие, кто знают моего папу, вообще сначала не поверили, что мой папа там был. Папа поехал на Майдан спонтанно, папа об этом говорил утром мне. Ну, я об этом узнал утром, что папа хочет поехать на Майдан. Про Банковую речи вообще не было. И папа поехал на Майдан, чтобы увидеть своих друзей. Как он оказался на Банковой, я лично не знаю. Это могут знать папины друзья, с которыми он был. И как бы... Да. Спілкувалися ви з ним після того, як він був затриманий? Ні, я папу не бачив. Папу бачили один раз, папу бачили тільки в залі суда. Більше к нему, крім адвоката, нікого не пускали вроде. Скажіть, будь ласка, а що каже адвокат або ті, хто його бачили, а яку версію каже ваш батько, що він робив на банку і чому його затримали? Я не знаю. Мне папа один раз написал еще в воскресенье ночью, сказал, что его взяли по ошибке и что он должен уже в понедельник быть дома. После этого с папой я на связь не выходил, у папы телефон выключен. Скажіть нам, будь ласка, а як от ви, молода людина, взагалі оцінюєте ці події, які ви побачили, і яка ваша оцінка цього? Ну, я не считаю, что Беркут поступает правильно, и я вообще не понимаю, зачем били всех подряд просто. Как видно на этом видео, били всех подряд, били без разбора. И непонятно зачем, и непонятно, кто это все начал. Скажіть, будь ласка, вибачте за таке питання, але я мушу його задати. Ви розумієте, що та стаття, яку інкримінують вашому батькові, за собою несе від 5 до 9 років ув'язнення? Понимаю. І? Ну, мы будем бороться. Что уже сделает, какое решение примет суд, мы уже не знаем. Единственное, что могу сказать, что мы будем бороться до конца, и бороться будут все папины друзья, все мои друзья, все, кто знали моего отца. Я гадаю, що за цих людей будуть боротися не лише ваші друзі і знайомі, а також і ті всі люди, які хочуть жити в нормальній державі. Я абсолютно в цьому переконаний. Я вам дуже дякую. Тримайтеся. Ми однозначно з вами і підтримуємо вас. В нас є в синій студії Володимир Сенків, друг засудженого теж за ті самі події. І скажіть, будь ласка, Володя, яким чином ваш товариш опинився? Чи має він приналежність до якоїсь партії? Чи проявляв він якісь до цього радикальні дії? І чому, на вашу думку, він зараз серед засуджених, ну, ще не засуджених, затриманих, перепрошую, там не поправляю правильно, затриманих? Володі, вам слово. Це, може, така іронія житейська, але справа в тому, що Олександр Остащенко, він не те, що активіст, а він людина аполітична. І це я в Києві жив, працював журналістом і тривалий час ходив на усі вуличні акції, то якраз він іноді дивувався, навіщо це. І він не належав до жодної громадської організації, до партійних організацій, і взагалі зрідка цікавився політикою. Він тоді туди просто пішов, скоріше, щоб подивитися, ну і так виявилось, що більшість людей, яких затримали на Банковій, це були звичайні, як кажуть, зіваки. Тобто ви переконані в тому, що він не міг бути ані ініціатором, ані провокатором цих дій, не був тою людиною, яка здійснювала напад і прорив Банкової. Я вас правильно зрозумів? Ну, я гадаю, що якби подивитися на його фотографії, на те, як він виглядає, це інтелігентна людина, інженер, він проєктує комунікації. Будь-хто, хто подивився б на ці фотографії,
Він би без слів зрозумів, що від цієї людини чекати протиправних дій не варто. У нього є сім'я, діти? Так, в нього є маленька дитина, 5 років. Він утримує сім'ю, дружина не працює, утримує батьків і, крім того, змушений виплачувати кредит. І зараз сім'я, виходить, що не менше на 2 місяці, лишилася без годувальника. Владі, скажіть, будь ласка, як ви самі оцінюєте ті події, які сталися на Банковій і на Майдані? Дві речі. Перше, це однозначно суди, це залякування, це віднаджування людей від подальшого протесту. І інше, дуже важливе, ми говорили про те, про події 30 листопада. Це моя гіпотеза, але я скажу непопулярну річ. Коли Віктор Янукович, Микола Азаров і всі решта говорили про те, що вони засуджують побиття 30 листопада, я цілком допускаю, що це правда. Пояснюю чому. Першою мала пролитися кров на Банковій. Це мала бути кров міліціонерів. Погодьтесь, ми зараз бачимо таке нагнітання ситуації, що якби першими потерпіли міліціонери, то все виглядало би ще гірше. І просто те, що Беркут розпустив руки на Банковій, на цих студентів, це зіпсувало план влади. Ви маєте на увазі на Майдані? Так, на Майдані. І вже після того була Банкова. Мало бути навпаки. Я зрозумів. Дякую. Володимир Семків, у нас все є на включенні. Ви знаєте, це парадоксально. Ми розшукали усіх, чи то знайомих, чи то друзів, чи родичів затриманих. Виявилася така цікава ділема. Це, знаєте, як це раніше казали, раніше не був нічому помічений. Так? А це достатньо інтелігентні люди, сімейні люди, так? Які опинилися на Банковій, так? Як опинилися і сотні інших людей, тому що там всі ходили, Банкова, уряд, там за 10 хвилин до тих подій ми були біля цих щитів там на Банковій. І це парадоксально, жодного радикала раніше нічим не відрізнявся, в жодній політичній там якихось братствах Корчинського, до речі, якого всі бачили, як він провокував, але міліція його навіть не затримала, він навіть не є підозрюваним, він, здається, проходиться цих свідок. Це інше питання, але давайте ми включимо ще одного друга, ще одного засудженого, так, щоб у нас картина повністю склалася. А кого ж затримали? Олег Карін, друг засудженого. Скажіть, будь ласка, чим займається ваш друг, як опинився на Банковій в цей день? Добрий вечір. Добрий вечір. Мій друг архітектор, він планує комунікацію. Чим займається, живе. Це звичайна людина. Таких мало, він надійний друг, порядний сім'янин. Це не це голосні слова, це дійсно правда. Але скажіть, на вашу думку, могли спонукати це, знаєте, є емоційний стан, що побоїще студентів, все, спонукати цю людину, кинутися отак на ці кілька рядів на Банковій, невідомо куди, а вашого друга? Міг він бути тим провокатором, який кидав каміння, ці ланцюги, що там ще було, ці фаєри, якісь там і все решта? Я розумію. Дивіться, ми з Сашком були разом. Весь цей час. Тобто, і ми на Майдані спостерігали, бачили всі ці фальсифікації, всі ці тітушки. Ми з ним про це говорили. І чого ми туди пішли, ми не хотіли, щоб нам засоби масової інформації нав'язували якусь свою ідею. Ми хотіли самі побачити, що виходить на цей Банковій, і це було зрозуміло, що то був якийсь план якихось людей, і були групи людей. Це не була одна група, було декілька груп, і вони між собою розігрували якісь непонятні для мене речі. Скажіть, будь ласка, Олег, яким чином ви зараз збираєтеся діяти? Ви, ваші друзі, родичі вашого друга, тому що реально є загроза дуже серйозного, так, показового, так, ми розуміємо, я не повісив цього слова, політичного, так, на сьогоднішній день вироку. Максимально задіяти всі сили, які тільки можна задіяти. Це, по-перше, будемо звертатися до
різних судів, так само за кордон. Будемо масово це залучати, засоби масової інформації. Ну, по-перше, знайти гарних адвокатів і будемо боротися. Другого виходу у нас немає. Вам дуже дякуємо за те, що ви погодилися взяти участь в нашій програмі. І щиро бажаємо вам, щоб справедливість вас торжествувала. Про те, що насправді робив Беркут після Майдану, після того, як вже в цей день, тобто наступний, після Майдану, ще до Банкової, вже лунали перші фрази про те, що Беркут там погано зробив, я маю на увазі від офіційних осіб, що він неправильно зробив, що це особлива жорстокість, що вони проведуть серйозну розмову і все решта. Чи зрозумів це Беркут в тому плані, який розігрувався на Банковій? Дуже сумнівно. Але завдяки героїчним, абсолютно, я вважаю, вчинкам журналістів, так, і випадкових свідків цих подій, які теж не побоялися, відзняти деякі речі, які відбувалися безпосередньо на Банковій, вся країна побачила, що таке насправді Беркут, а також люди, які йому віддають накази. Про це ми будемо дивитися і говорити в другій частині нашої програми. Невеличка перерва 5 хвилин. Повертаємося в студію Народного контролю. Далі буде ще цікавіше і ще, на жаль, трагічніше. Далі в програмі. Кийками не лише по студентах, а й по журналістах. Тебе добасять дубинками, там ти кричиш, але все одно не ти не робиш. Останні події Майдану вказують на те, що Україна сповзає на шлях поліцейської держави. Ознаки поліційної держави є очевидні, на лице. У нас кількість міліції в 3 рази більша, ніж кількість збройних сил. Вертаємося у студію програми «Народний контроль». Сьогодні ми говоримо про трагічні і драматичні події останніх днів і шукаємо відповідь на дуже просте і водночас складне запитання. Якщо сьогодні пробачити звірям те, що вони зробили, то завтра цей звір постукає у двері кожного з нас. І це є очевидним. Ми поставили питання, бо всі події зосереджені наразі навколо абсолютно звірілого Беркут, який діяв в Києві. А як мають відповісти за криваву бійню? Посадити міністра МВС та керівників Беркута. СМС з текстом 101 на номер 3707. Ну, спершу на судову лаву, а далі сподіваємося, що суд дасть їм гідну оцінку. Оприлюднити імена беркутівців з Майдану, що зараз, до речі, активно і роблять. А люди і взагалі ліквідувати цю структуру, яка просто понесла надзвичайних і репутаційних втрат, і насправді не вистачає епітетів. Я би хотів звернутися до пана Мотринця. Скажіть, будь ласка, ми показали ще чергові кадри, так? Міліцейський спецпідрозділ «Беркут». Яке у вас основне завдання взагалі? Основне завдання служби «Беркут» – охорона громадського порядку. Якими... І боротьба з злочинністю. Добре, те, що вони робили. Ми так не закінчили, логічно. Скажіть, будь ласка, вони мали, бодай, якесь право, згідно якихось інструкцій, вчиняти саме так? А якщо ні, то яке покарання вони мають понести? Якщо вони були вашими підлеглими, яке би вони покарання мали би понести? Я відповідаю на питання. То, будь ласка. То, що ми побачили, і що ми маємо можливість дивитися кожен день, я вважаю, що дії від початку до кінця були незаконні. Висновок? Висновок. Винні особи, які цьому побіттю, повинні понести кримінальну відповідальність і всі решта. Міністр МВС має понести? Я пояснюю ще раз. Для того, щоб понесли відповідальність, повинно бути проведено розслідування. І ця місія, наскільки мені відомо сьогодні, цією місією керує Генеральна прокуратура. І повірте, що абсолютно ні один факт не залишиться без уваги. Ох, ми на це всі будемо дуже уважно дивитися, як ці факти... І відповідь на ці, що представили нам двох молодих людей відносно. Я вважаю, що із слів молодих людей... Батько там і друг, вони не повинні взагалі бути затримані.
За що? За те, що вони сьогодні затримані, так я зрозумів. Я вважаю, що вони не повинні бути затримані, вони повинні негайно бути звільнені. Суд їм вже дав оцінку. От той суд, про який ви говорите, який має потім дати оцінку, сьогодні їх затримав. З таким же успіхом він міг затримати будь-кого, хто перебував в цей час на Майдані. Скажімо, я би сьогодні не вів би цю програму, тому що там стояв там, в кількох метрах від цього. Там. Андрій би не, зараз не сидів на цій програмі. І ще багато-багато людей. Там було насправді багато людей. Тобто... І слідуючи, що ви сказали, як би я поступив? Я би провів службове розслідування. Матеріали направив прокуратуру для порушення кримінальної справи. Ну що ж, матеріали, які би варто подивитися не лише нашим глядачам, а й тим слідчим прокуратури, зараз яскраво продемонструють, чим насправді нас займається Беркутом, якою охороною якого громадського порядку і хто їх вчить, чи вбив їм в голову, що вони садисти. Дасть відповідь наше наступне відео. Дуже уважно його, будь ласка, подивіться. На коліні! На коліні, ура! Як ви відреагуєте на ці кадри, пане генерал? Я відреагую так, затримані як... люди всередині, оточені повністю цими, так би мовити, правоохоронцями. Скажіть, будь ласка, а це що було? Ну, це ненормальне явище. Нормальне? Ненормальне явище. Ненормальне, вибачте. Ненормально. А які ще докази потрібні? Я розказав ще раз. Так ці Беркут зараз далі стоїть на тому самому місці. Шановні, я ще раз, розумієте, ми не можемо сьогодні самосуд влаштовувати. Повинно бути законне проведене розслідування і дана оцінка кожній особі, яка приймала участь у цих безпорядках. Тобто ті люди сидять зараз, от ті побиті, сидять зараз два місяці. Вже сидять. Вже сидять. Бо розслідування вже провели. А ті, що били, ми будемо розбиратися, бо може вони будуть потрібні. Шановні, я не знаю, чому сидять ці люди. Значить, видно так, що ніхто абсолютно не сказав слова нормального і не прийшов в міліцію або в суд і не дав свідчення, що ці люди не причетні до чого. Я не знаю, я факт бачу і більш нічого. Тому я кажу, що в кожному окремому випадку треба розбиратися. І відносно затриманих, і відносно працівників міліції. Винуватий працівник міліції, він буде нести на покарання. Скажіть, будь ласка, секундочку, пане Олег. Володимир Семків, наскільки я знаю, був на цьому суді. Скажіть, будь ласка, чи давали ми можливість свідчити? І коротко, що це було, що, як виглядав цей суд? Та, власне, на суді було продемонстровано оце відео. Треба сказати, що не у всіх хлопців на засіданні його показували. От якраз щодо Саші Остащенка, це він лежить там на асфальті, і йому кажуть, звідки ти приїхав. Він каже, я місцевий, я нізвідки не приїхав, я з Бучі. От, це відео показували в суді. Це була абсолютна несподіванка для самої судді, для прокурора, для слідчого. Там стояло 5 конвоїрів, міліціонерів в погонах. Вони дивились на це, просто були в шоці. Я вам скажу, що після цього, це була певна кульмінація в засіданні, після цього голос в судді пом'якшав. Прокурори почали писати комусь смски.
І мені здалося, що рішення буде позитивним для Саші. Ну, я просто переоцінив їх. А суд не врахувався. Але я от скажу, що вони були в шоці. Вони були здивовані, по-перше, тим звірствами, які там відбувалися. По-друге, тим, що це хтось взагалі зумів зняти. А найгірше, що в нас настільки черства і бездушна система, яка бере в поруку в одне коло міліцію, яка б'є, прокурор, який береться захищати міліціонера, і суддю, який каже прокуророві молодець, це дуже безнадійно. Ви знаєте, ці кадри насправді є унікальними, а людина, яка їх відзняла, ну реально його звати Володимир Тищенко, це реально зробила геройський вчинок. Це просто, ну, уявити собі в цій ситуації, так? Тут, ну, 9 з 10 бігли б куди поза очі, так? А людина це відзняла, і це зараз є дуже серйозний доказ, від якого дуже важко відкрутитися. Ця людина у нас зараз є на зв'язку. Давайте ми запитаємо, як йому вдалося це зробити. Володимире, ви в ефірі. Так, доброго дня, шановні присутні. Дякую за те, що знайшли мені і дали можливість розповісти всій країні, як це відбувалося. Ну, я, як і більшість моїх колег-журналістів, знаходився з лівої сторони, якщо дивитись от прямо на Беркут, і знімав на свій телефон відео ці всі сутички. Я був притул, знаходився до Беркута. Як десь там за кілька хвилин, там метрів від 3, десь 4 метри, у одного журналіста, бо він також знімав на камеру чи відео, я не пам'ятаю, взірвалася димова шашка під ногами. Він просто впав. І знаєте, в той момент, якщо ви були б там присутні, пам'ятаєте, що Беркут почав бігти з самого центру і так от розсуватися до, як то кажуть, до стін. Я усвідомлював, що якщо я побіжу, то його просто затопчу. І я намагався його просто відтягнути до стіни, що, в принципі, мені вдалося. І таким чином я його почав проводити до тями, і Беркут просто пробіг повз мене. Мене не били там щось дубинкою один раз там, ну абсолютно не били. Я почав проводити його до тями, але там хвилина, друга, дивлюся, він ніби дихає, але взагалі. Я прошу тоді, звертаюся до одного з беркутів, який вже повертався, я вже беркут, чи йшов, така сумбур був такий. Кажу, допоможіть, у вас має там бути швидка, оскільки людина може помирає. Ну, мене там взагалі ледве не обматюкав, що там треба вести себе правильно. Ну і пішов. Інший теж, я щось іншого запитував, кажу, допоможіть теж. І лише один там третій вже підходив, ми вдвох почали його нести до цієї швидкої. Це було тяжко, оскільки в нього сумка, в мене рюкзак, чи то вірніше навпаки, в нього рюкзак, в мене сумка. Але все ж таки ми донесли, там ще другий підійшов беркутівець, ми його донесли до швидкої, яка була прямо на території адміністрації президента. Ну і вони відійшли. Коли ми поклали вже його у швидку, вони, напевно, думали, що я також сяду у швидку. Знаєте, я так подумав, ну я не медик, ну що йому допоможу? Там є лікар, який може йому допомогти. Я думаю, я залишусь тут, і я тут, думаю, спробую багато чого дізнатися і відзняти. От так сталося, як я там залишився. А як ви залишились, перепрошую, а Володимир, поясніть, як ви після всього цього залишилися живими, неушкодженими, взагалі звідтам вийшли? Як телефон не відібрали? А це зараз буде продовження. Будь ласка. Я, оскільки я часто приходжу, ну, присутній на мітингах, там, які відбуваються у нас в Києві, я просто знаю трішки, як от діють, як ми їх називаємо, тихушники. Це люди, які просто затисовуються в натовп, до опозиційного натовпу, і потім приховано так, ну не приховано, просто знімають на камеру, щоб потім ці бійки передати правоохоронним органам, і відповідно є вони доказовою базою в суді, що позбавлення там волі тих чи інших чоловік, які чинили опір там працівника міліції. Ну, я накинув на себе капюшон, ну, так став в сторінці і почав по телефону там щось ніби комусь доповідати російською мовою. А знаєте, в мене була навіть така маленька камера, як дійсно тихушників. Я спочатку подумав, може її варто дістати, ну, взагалі косити на 100% під тихушника. Але потім от думаю, ні, ну це буде занадто. Тут таке місіво відбувається, а я ще точно перевірю.
Я один телефон триваю біля вуха, а інший просто в кишені знімаю оце, що ви бачили. Це все відбувалося протягом десь 20-30 хвилин. Я не все знімав через те, що тільки на мене там зиркали, там було дуже багато людей, як ви бачите, там 20-30 чоловік. То я взагалі відвертався або взагалі телефон ховав в кишеню, тому я не все відзняв. Через 30 хвилин десь до мене підійшов все ж таки людина в штатському з рацією і запитала, хто я такий. Я, звичайно, не розгубився, кажу, я від Сергія Петровича здесь, мені указано здесь стоять. А він мене перепитав, я вже не пам'ятаю прізвище, він нехай це буде там Петро. І кажу, так, так, Петро, Петро. Говорить, ви в управлінні працюєте? Я говорю, так, звісно, в управлінні. І дістаю йому цю камеру, яка в мене є, кажу, от, я говорю, мені поставили здесь, щоб я, в случае, якщо якогось прориву, я буду знімати на відео і показую йому цю маленьку камеру. І він ніби вже і купився, але каже потім, ні, ну все ж, покажіть удостоверення. Ну, я з таким обуренням, ну що, не вірите мені, чи я що, просто так здесь стою? Ні, ні, покажіть, він говорить, здесь журналісти просто там, так, з опаскою. А я кажу, добре, і починаюся, що там відкриваю свою сумку, у мене там багато відділів, потихеньку роблю вигляд, що я щось шукаю. Це все відбувалося хвилину, десь півтори, може й дві. Я розумію, що зараз покажи своє журналістське посвідчення, ну я точно не вийду з цим відео. Вони ж зрозуміють, що не просто я так там тусувався, так, 30 хвилин. І я ж кажу, хвилини за дві його хтось просто покликав. І він відійшов буквально на метрів там 7-10. І от в мене чуйка була така, що не можна зразу йти. Я почав далі продовжую шукати, ритися в сумці своїй. А боковим зором дивлюсь на нього, він якраз хвилин десь через 30 секунд, 40 секунд дивиться на мене, чи я нікуди не втік, і потім знову повертається. От коли він повернувся вдруге, я поклав сумочку на плече і потихеньку, так, не поспішаючи, пішов, зайшов там за автобус, ну а там я так накивав п'ятами, що... А як я пройшов через Беркут, я теж знову щось по телефону почав, типу, розмовляти російською, так, ребята, отойдіть, мені потрібно там до когось. І вони так легко розступились, я вийшов на волю, ну і все, отак. Володя, дякуємо вам за ваш професійний вчинок. Він тільки може вимагати аплодисментів, тому що це дуже важливе відео, це дуже важливий доказ, який перекреслює всі офіційні слова, які ми чули, перекреслює всі інструкції про те, як має діяти. Ми побачили, завдяки вам, країна побачила реальних садистів. Наголошую, це сталося після Майдану. Це сталося після того, як люди в погонах вийшли і сказали, що ми вчинили, і працівники Беркуту вчинили неправильно, що їм надано наказ по-іншому поводитися. І вони вчиняли реально такі дії. Це надзвичайно професійно було і якісно зроблено. Олег Бердянський, міліціонер у відставці. Дуже би хотілося почути вашу думку з наразі того побаченого, що ми продемонстрували. Я думаю, це жахлива картина. Щоб так по-звірячому били невинних дітей, студентів. Такого ще не було в нашій країні. Це надзвичайно. І чого люди так збудоражилися і так відповіли на цей їхній вчинок? Як можна так бити дівчину, студентку, ну нехай їй буде 40-50 кілограм вагою, а він наносить 11 раз кийком? Ну, ви зрозумієте, це фашистські методи. Це неможливо. Скажіть, будь ласка, пане Олег, а ветерани міліцейської служби, ви знаєте, оцінку цим діям вже багато дали і організації різноманітних, просто люди, так? А от ветерани міліцейської служби не хотіли би згуртуватися і дати публічну оцінку? І це питання я потім переадресую до пана Мотринця. Я рахую, що такі розмови ведуться. І буде адекватна відповідь на це. Розумієте, це неможливо, це за діло за живе любов. Це ужас. Скажіть, будь ласка, а ви особисто виступали би за те, щоб вище міліцейське керівництво було покарано не лише відставкою
Так. Не лише позбавленням пенсії, як пан Рожнячовський пропонував, а реально сіло за це. Ви вважаєте, що за це варто і треба сажати на лаву підсудних? Ну це ж ясно кримінальна відповідальність. Ви зрозумієте, стільки зробити людям поганого і тут казати, ми робимо якісь розслідування. Розслідування затягнеться, вони будуть тягнутися, і з цього потім вийде ніщо, буквально. А як ви ставитесь до того, що розслідування по справі ось цих затриманих провелося миттєво, на них навіть не вплинуло це відео, яке було відзнято, а щодо розслідування дій правоохоронців, тут як в рот води набрали і нічого не чути. Певно, що так, що ці ж люди повинні були відсторонені від своїх обов'язків на час розслідування. Так все робилося і так повинно було бути. О. А тут скоро раз взяли, да скоро заарестували. Ну, аж зрозуміло, що вони не мають, там навіть не було свідків на цьому суді. Повинні були бути ці ж беркутці, які подали свої рапорта чи пояснення. От. Так, їх там також не було. На чому вони тримали цей суд, я неможливо навіть зрозуміти. Ну, наголошено на тому, що ніхто його навіть не думав робити публічним. Це зрозуміло, і це ще одне підтвердження того, як бояться. Ну, це те саме питання все ж таки до вас. Ветерани правоохоронних органів не хочуть публічно згуртуватися і зреагувати на такі дії? Ви можете, до речі, це публічно зробити зараз. Я казав і кажу ще раз. Я керуюся не емоціями, а правовими нормами. І тому кожен злочин, який був скоєний, він повинен бути проведено розслідування, і винні особи повинні понести на будь ласка, ми тільки що подивилися вражаючі відео. Скажіть, будь ласка, як людина, як генерал, оцініть його, будь ласка. Я буду як громадянин, як генерал і як ваш експерт. Будь ласка. Це ненормальне явище, то, що ми дивилися зараз, і воно повинно бути засуджено від початку до кінця. Які будуть наслідки, мені важко сказати. Але я знаю, що такі факти не залишаться поза увагою. Олег Мицик. Пане Дмитро, хочу сказати, респект і уважуха цій людині, яка зняла відео. Знаєте, в зв'язку з тим, відео є багато, а джерело його походження рідко. І відео з джерелом походження і свідком, який буде говорив, що я це зняв, це є прямий і очевидний доказ в судах. Тому це є просто безцінна річ. Наступне питання. Що мав зробити суддя, якому продемонстрували це, коли він засуджував з тим відео? Пане Дмитро, зрозумійте, особу, яку вже били міліція, ймовірно, пояснює, що це вони його, він спочатку їх побив, вони його догнали і потім били. В них є перевищення, але питання, що ж він там робив в темноті, ми ніколи не встановимо. Міліціонери будуть обманювати, говорити, розказати байки. Це різні речі. Це розказує про жорстокість. Бо не в цей момент він чинив опір. Це був би анекдот, якщо б вони казали, що в цей момент, коли він лежачий, і його рівняють з землею, він ще й чинить їм опір і вчиняє масові заворушення. Пане Дмитро, хочу звернути увагу на таке. Колись страшні речі чув. Баку, Сумгаїт, БТР, саперні лопатки, якими ліжка приварені, щоб солдатів площу збільшити, проїжджаючи через натовп. Я служив з такими людьми, які там були. І били лопатками по людях. Щось приблизно оце розгін Майдану. Ну, мені здається, що це аналогія у вигляді фарсу. Пане Дмитро, ще одна річ. Політична воля на розслідування. Скажіть, самий найочевидніший злочин, пане Микола, угон трактора. Ну, невже не встановлено водія трактора, який його угнав? Ви зрозумієте, міліція беззуба і нахальна в своїй беззубості. Чи яка зубаста? Ні, так ви зрозумієте, в плані розслідування затримують людей, які в темноті зробили злочин, а очевидно, у випадку угону трактора ніхто не збирається розслідувати. Пам'ятаєте нашу програму? Два місяці тому ви були експертом, сиділи на цьому самому ж місці, ми говорили про свавілля міліції. Так, ми побачили, як міліція не була покарана, міліціонери, за очевидні злочини. Де були всі відеодокази. І пам'ятаєте, до чого ми прийшли? Що якщо це не буде розслідуватись, то це буде продовження. То почнеться, що? Є таке слово «безпреділ». І ми його зараз побачили. Так, тобто, про це всі розуміли, про це всі знали. Так, що це відбудеться. Пане Рознідовський. Ну, якщо ставили, умовно, беззбройних срочників в перші ряди, тоді, коли на щось розраховували, ну, я умовно кажу, людина, яка командує тим військом, яке стоїть на Банковій, то якщо
ми бачимо, що йде бульдозер, ми бачимо, що йдуть люди там в масках, так? Ми розуміємо, що до не йдуть люди в масках. Ми, міністр Захарченко є, декларували, що так навчені проти фанів до Євро-2012, так далі. То чого поставили тих солдатів строчної служби без картинка, охорони, без заходу? Вони напрацьовують картинку. І тримають ту картинку до вечора. Ви знаєте, що ці говорили, коли до них підходили, а ось я був свідком, коли якраз до них підходили не Беркут, а ті, що стояли, до них підходили, ну як же ви так, студентів? В них була одна фраза, у всіх така, вона від душі була, ну реально, вони казали, та ми не Беркут. Тобто, вони відкрещувалися, як від чуми, вони, ми не Беркут, стоїмо. Євген Филипець, я співорганізатор Майдану у Львові. Скажіть, будь ласка, вже... Ну, без двох днів, два тижні стоїть стійко Львівський Майдан. Які у вас стосунки з правоохоронцями? Ну, були якось чуткіше, щось можливе. Які у вас взагалі з ними стосунки? Як вони поводяться? Вочевидь, ви спілкуєтесь, так, бо йде про велику масу народу. Скажіть, будь ласка, які львівські правоохоронці? Ну, наразі. У Львові надзвичайно толерантна і надзвичайно гарна картина. Наші правоохоронці стоять рядом перед з нами на Майдані. Простий приклад. Сьогодні ми проводили акцію по судах, приходили до прокуратури, рухалась велика колона людей, і наші правоохоронці нас супроводжували. Вони зупиняли автомобілі, вони зупиняли рух, вони йшли разом з нами. Тобто якогось супротиву від них ми не відчуваємо. У нас дуже хороші у Львові з ними стосунки. Відповідно, чому так у Києві сталося і чому там міліція настільки радикально настроєна проти народу, це важко сказати. Але у Львові в нас картина супер. Скажіть, будь ласка, чи є у вас впевненість, що Львівський Майдан, навіть якщо буде відданий наказ, не буде розжено, ну, от... правоохоронцям, ну, за вашим відчуттям, скажімо так. Якщо чесно, особисто я відчуваю повну захищеність на Львівському Майдані від наших правоохоронців. Ну, це приємно чути, особливо було приємно бачити лист-звернення від працівників міліції Кам'янобузького районного відділу внутрішніх справ. Одразу він з'явився за підписами працівників. Він з'явився після подій на Майдані. Ось. Де вони зверталися, що ми, правоохоронці Кам'янеччини, не можемо осторонь стояти і пасивно спостерігати за цим, оскільки ми той державний орган, основний обов'язок якого відстоювати та захищати законні інтереси. А тому сьогодні ми проти того, що проливалася кров невинних громадян. Ми сьогодні, які нижче підписалися, стаємо не за політиків, а за свій народ і переконані в тому, що нас підтримують інші свідомі правоохоронці області та держави, міліція з народом. Це було тоді. Це викликало відповідну позитивну реакцію в людей і викликало абсолютно негативну реакцію у керівництва. За нашими відомостями, зараз почали тиснути на цих правоохоронців. Не буду називати людей, з якими ми зв'язувалися. Ми хотіли запросити їх в студії. Вочевидь, вони не прийшли, тому що вони кажуть, що навіть вночі їх викликають на нараду. Більше того, за їхніми ж словами, я гарантую за те, що я зараз говорю, залякують навіть їхні сім'ї на сьогоднішній день. Я думаю, що ми всі, і журналісти, і люди, і громадські діячі, і юристи, маємо стати захист на правоохоронців, які реально проявили свою гідність. Панове, ви знаєте, коли ми готували матеріали, ми натрапили на один дуже цікавий промоційний ролик. Це промоційний ролик про службу «Беркут». Він триває всього-навсього одну хвилину, де людям, а його показували і транслювали, до речі, по телебаченню, мали пояснювати, для чого наш «Беркут» потрібен, що, як він захищає громадян. Ну, зрештою, давайте ви подивитеся самі цю одну хвилину цього ролику. Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші. Але комусь потрібно робити цю роботу. Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовують силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо наповну.
Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота. Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей. Ну, що можу сказати? Сльози заважають говорити. Всі, напевно, себе зараз почуваються підвищеними. Щодо, я перепрошую, ще Кам'яно-Бузького районного відділу, я би хотів звернутися до пана генерала Рудяка. Взяти на особливий контроль оцю ситуацію, тому що я даю гарантію, що ми будемо слідкувати за будь-яким рухом, який зараз відбувається у тому районному відділку внутрішніх справ, так, де люди висловили свою абсолютно гідну позицію. І, напевно, вони мали бути учасниками ось цього ролику. Ви почули про слова «гідність», «захист», «віддача життя». Тепер подивіться ще один невеличкий ролик цих захисників, які, я думаю, сам за себе все скаже. Будь ласка. Шістнадцять орлів, які б'ють лежачу людину. Це ганьба, пане генерал. Це «Беркут» мав би завтра масово виходити з цієї структури. Якщо б я відповідав на запитання, яке б ми поставили, я б відповів, звичайно, на всі три. Цієї структури не має існувати. Цих людей не має існувати. Будь ласка. Перше, що відноситься до листа працівників нашої області. Наскільки мені відомо, я мав честь бути вчора і сьогодні в управлінні, ця інформація не перевірена, і керівництво області такими акціями по відношенню до працівників, як мені сказали працівники, не проводила і проводити не може. Я кажу, що це керівництво області проводиться. Наразі це керівництво на місцях проводиться. На місцях? Я фіксую це чітко. Я зараз звертаюся до генерала для того, щоб він проконтролював, щоб нічого не було. Я хотів просто... Генерала Рудяка зараз не звинувачує. Я хочу зазначити, що для того, щоб у нас був порядок в місті... А можна от про це відео все ж таки? Ви так любите, знаєте, там, про вірші, це все добре, так? А можна от це оцінити? Тому що ми тут багато зараз говорили, там, знаєте, по закону, ми маємо все. А як по закону оцього в Соломі, так, без впізнаваних цей, а як його виявити? Скажіть мені, будь ласка, от як їх 16 ідентифікувати? Це хто? Це лейтенанти, сержанти з Донецька, з Луганська, з Сімферополя, звідки вони? Відповідаю на питання. Прошу. Такий факт, як сьогодні показано. Це є жахливий факт. Тот підрозділ, який ніс там службу, повинен буде прийнято рішення всіх звільнити. Все? Так. Все? А далі йде розслідування. І як встановити? Я розказав. Є підрозділ, за яким була закріплена та або інша територія. І є командир, який за ним відповідав. І тому, виходячи із цього, і буде керівництво приймати міри. Це, на мій погляд, так би поступив я. Ви знаєте, що сказав пан Назаров іноземним делегаціям? Коли його запитали, що відбулося на Майдані,
Знаєте, це просто вражає. Це прем'єр-міністр країни. Ну, всі все бачать. Так, всі все. Він сказав, ви знаєте, на тому Майдані, де розігнав, на Майдані, наголошую, не на банку, на Майдані. Це дуже шуттєво. Він сказав, що це не студенти були, це були провокатори. Ну, а вслід за ним його, напевно, дуже буквально сприймають, пана Азарова, так? Тому що зараз прокуратура, дослідно кажу, купає в університетах, от слідчий генпрокуратури, Ковальчук, його треба знати, слідчий з особливо важливих справ Генеральної прокуратури України, замість того, щоб зараз шукати оцих беркутівців, так, проводити слідчі дії, так, розслідування, він зараз звернувся в Національний університет імені Тараса Шевченка надати списки студентів, так, які були на акціях, чи без поважних причин не були відсутні, так. Окремо просить надати списки викладачів, які не виходили на роботу без поважних причин. Імена активістів, перепрошую, які закликали студентів виходити на Майдан. Оцим нас зараз займається Генеральна прокуратура. Вірити в те, що Генеральна прокуратура займається розслідуванням? Ну, знайдуть одного ефірного ЦАПа. А що далі робити? Ось питання, Микола. Ну, значить, спочатку по відео, яке ми бачили. Ну, я так думаю, якщо ви згадаємо початок нашої передачі, що всі ті 16 чоловік – це і були провокатори. Точно такі самі, як от на Майдані Незалежності напали на студентів. Ті 16 чоловік спровокували ще 200, які почали… Це те, що зняли цю людину. А де зараз ця людина? Нам хтось показав? Ні. Може, вона лежить... вона взагалі жива? Може, вона лежить під ялинкою, про яку після таких ударів, згадали. Ну… Розумієте? Ви розумієте, це 100% поломані, вони не в кети вдягнуті. Розумієте? І хлопці треновані. Тобто, ви розумієте, не треба казати, що поліція чи міліція має бути, скажімо, не жорстокою. Вона має бути жорстокою, але по відношенню до злочинців. Має бути, скажімо, м'яко жорсткою, яка переходить деколи в жорстокість, тому що ти маєш справу з озброєними людьми. Але коли ти вийшов на невинних, і коли лежить є 16 чоловік, це не то, що я би взяв і звільнив. Там можна ідентифікувати, тому що на Шоломі декого є номера, всі знають, хто командир підрозділу, всі знають, хто копав всередині, є внутрішня безпека, яка може з'ясувати при бажанні, правильно? Але нема бажання. Не для того заряджали цей підрозділ, і не для того їм казати, щоб живим там ніхто не йшов, правильно? Не для того вони бігли. Ви бачите, біжить людина, біжить беркутівець, який бачиш, той вже лежить нерухомий, можливо, вже й мертвий. Але він все одно копне, щоб засвідчити, що він в цьому підрозділі потрібен. А четверо, які в кінці вже цього непритомного почали знов гамселити. Розумієте? І мені б цікаво було долі цієї людини. Тобто, тепер ми говорили про тих 20 чоловік, що затримані. Про них що, знайшли зброю? Ні. Є свідки? Ні. На які підстави людям дали по 2 місяці? На жодних підставах. Мене адвокати, думаю, підтримують на 100%. Нікого нема. 20 чоловік сидять по 2 місяці. Хто за це відповість? Ніхто. Тепер по суду і по Львівському Майдану. Так, я перепрошую, я мушу це сказати, тому що, як той казав, не можу мовчати. Колись був такий фільм. О. Є теж цікава інформація по Львівському Майдану. В нас колись намагалися на початку Майдану зробити ефірним ЦАПом пана Андрія Левика, який відповідальний за охорону історичного середовища. А в мене є інформація, що це не він в 4-й годині ночі ходив в суд і домагався, а люди з інших спецслужб, не з міліції. І домагався того, щоб була заборона на всі місця проведення мітингів. А за що його Сало хоче звільнити? Це інше питання. А взагалі, де взагалі Сало? Ну, я щось не можу звільнити тиждень керівника області. Не володіє інформацією, де Сало. Тобто хтось хотів вислужитися і хотів у Львові теж заборонити всі майдани. І ця людина, ну, майже керівник однієї, скажімо, силових структур у Львові. І це не міліція, розумієте? Не міліція. Тобто і у Львові робилися спроби це примінити, але більш гуманно. Всі кажуть, чи маємо ми гарантію про Львівський Майдан. Що стосується, там, скажімо, Львівського Беркута, ну те з тими моїми знайомими, які я говорив, так вони не підуть. Але ви знаєте, Андрій не дасть мені збрехати, що в Києві вже є спецназ внутрішніх військ, в Києві є з Криму спецпідрозділи поприводили, які будуть бити так, що мама рідна. Вони на це навчені. Розумієте, що таке спецназ внутрішніх військ? Ви вірите в те, що його можуть привезти у Львів? Запросто. А що буде робити тільки наш буде спецназ? Тільки буде вказівка, можна. Якщо буде привезти, вказівка... Привезуть. По Римарусі, тому що ми не встигаємо. По Римарусі. Це вже не рівень начальника міліції обласної. Я хочу сказати єдине. У Львові генерал Рудяк прийняв всі заходи,
щоб у нас ніяких інцидентів не виникло. А якщо йому наказ віддадуть? Не буде кого наказу. А якщо буде? Я говорю, не буде. Ну, почекайте, ну буде наказ. Не ну, буде. Тут теж був наказ. От я хотів показати, отакі листівочки, якщо ви можете показати, так? Оце було зроблено працівниками міського управління. В цьому ми не сумніваємося. Так. У своїх папір? Ну, так сталося. Слухайте, завтра буде, давайте ще раз, завтра є наказ. От є наказ, злочинний наказ є. Значить, впустити на територію області спецпідрозділи, так? Дати їм можливість там на пайок поставити, на все, де жити і вперед. Що буде робити генерал Рудяк? Генерал Рудяк, я відповідаю. У Львові підґрунтя до якихось акцій немає. Все керівництвом зроблено обласного управління, всі заходи проведені в відповідності до ситуації і йде нормальне життя. Ви знаєте, нас запевняли, пане генерал, нас запевняли в тому, що свого часу і правоохоронці, ще одна, правильно Микола сказав, ми якби пройшли дві частини. Так, того, що відбувалося дійство цього на Майдані, була ще третя частина. Ніколи ще за всю історію України не було так нагло, з таким теж, ну, якимось спеціальним напрямком вдарено по журналістах. Понад 40 людей, в тому числі іноземних, які працювали, а деякі з них до того працювали в гарячих точках і нічого, а там, знаєте, кулі свистять іноді над головою. Так, були жорстоко побиті і знову жодної відповідальності попри бурхливу реакцію суспільства. Дайте ми подивимося коротенький сюжет і обговоримо його обов'язково. Того вечора 1 грудня на Банковій телеоператор Роман працює як зазвичай. Висвітлювати усі події – його робота. Утім, вже за кілька секунд отримує наказ. На землю його валить перша хвиля беркуту. Падає, одна камера не вимикає. Фіксує, як беркутівці нещадно б'ють лежачих. У мене був бейджик, преса, как бы. Та преса не бейте. То есть это не действовало. Били ногами, дубинками. Дубинки беркутівці відчув на собі фотокореспондент інформаційної агенції «Уніан». Один із беркутівців там почав лупцювати. Ну, звісно, там вони бігли хвилі, один відлупцював, підбігли інші, там кружком стали, лупцювали, побігли далі. На крики преса ніхто не реагує. Тебе довасять дубинками, там ти кричиш, але все одно ніхто не реагує. Навпаки, коли зізнавали, що працюють у медіа, стосани беркутівці відчутно жорстокішали. До мене підбігли 4 працівники беркуту. Я говорю, преса. Вони ахти преси почали бити мене вже кийками гумовими по голові, по спині, по всьому, чому могли. Били усіх, і наших, і закордонних журналістів. Вони почали мене бити, хоча їм показав питок, я там кричав, що преса, вони сказали, що і мене там ударили 10 разів, голову, спину, ногу. Загалом понад 50 медійників отримали стусани за те, що виконували свою роботу. А один дніпропетровський журналіст може навіть потрапити за грати. Валерія Грагуцу, якому інкримінують участь у масових заворушеннях, вже дали 2 місяці у СІЗО. Такого не було ніколи в Україні. І ми знаємо, що зараз нікого за це не покарано. І це означає, що це сигнал, що так можна робити далі. Тобто жоден міліціонер не буде зараз задумуватись над тим, чи бити журналістів чи ні. Якщо в нього вийде, він буде бити. Били по звірячому журналістів на вулицях, навіть коли були з камерою. Це, мені здається, знаєте, таке уродство таке. Я більше немає слів. Тобто, коли людина лежить з камерою, її добивати, і ці кадри є, тобто це не мої слова, це просто знято. Мені здається, що цих людей треба просто, ну, не саджати. Ну, я не знаю, в мене немає слів, щоб просто говорити про це. Зате слова знайшлися у МВС. За те, що били й добивали журналістів, там просто перепросили. Хочу вибачитися перед тими журналістами, які дійсно отримали тілесні ушкодження. Ми маємо 21 таке повідомлення, яке внесене до єдиного обліку. Юристи обіцяють винних беркутівців знайти. Кажуть, навіть за щитами та масками розпізнати таких реально. Більше того, в інтернеті вже з'явились фото тих беркутівців, які лупцювали, зокрема, журналістів, і яких упізнали. Конкретне підрозділення, яке складається з абсолютно конкретних ліц.
Дальше в рамках уголовного производства мы проведем полную реконструкцию этих событий. Установим полностью, что делало каждое конкретное лицо в каждый конкретный момент времени. Затем нам придется установить мотивы, то есть либо человек лично принял решение о применении силы к этому лицу, либо он получил такой приказ. Усі, хто ще не встиг написати заяви, медіа-юристи радять це робити максимально швидко, бо за перешкоджання професійній діяльності журналістів та завдання тілесних ушкоджень беркутівцям загрожують до 5 років в'язниці та звільнення з правоохоронних органів. Журналістам все одно треба максимально фіксувати такі протиправні дії, гуртуватись, збирати свідків, телефони свідків, для того, щоб потім знов-таки звернутися до юристів, адвокатів. Після того, як на місцевому рівні не відбуватиметься належне ефективне розслідування, можна звертатись до Європейського суду з прав людини і вимагати тоді вже карати державу Україна. За те, що медійники одержали численні забої та переломи, парламентський комітет з питань свободи слова зажадав відставки міністра МВС і покарання для керівника Беркуту. А Національна спілка журналістів, ГО «Телекритика», Інститут масової інформації та Українська асоціація видавців періодичної преси на знак протесту уже вийшли зі складу міжвідомчої робочої групи при президентові. На сценій студії є журналіст газети «Виборчої» з Польщі Марчін Єміш. І хотілося б його запитати, як він розцінює ці дії, які він побачив в Україні, як повелися журналістами, в тому числі і іноземними, і чи не страшно йому тепер працювати в нашій країні? Не боюся працювати в Львові, передусім. Передусім я не боюся працювати у Львові. Так як сказав пан координатор з Євромайдану, рзеczywiście тут є дуже безпечно. І видать, що міліція спокійно дуже приймує те, що діє, а є дуже-дуже спокійно і приємно. Як сказав пан координатор, тут міліція поводиться спокійно і є дуже приємно. Спокійно. Але oczywiście to, co wydarzyło się w Kijowie, odbiło się bardzo dużym echem w Polsce. Także wśród dziennikarzy, bo wśród pobitych tam byli też dziennikarze z Polski. No i oczywiście te, co odbyło się w Kijowie, mało wielkie відлуння w Polsce, тому що серед побитих були власне журналісти польські. W tej sprawie zresztą ambasador Ukrainy został wezwany do naszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i poproszono o wyjaśnienia, jak to możliwe, że zostali pobici dziennikarze, którzy przekazali do Polski, że wyraźnie pokazywali funkcjonariuszom swoje legitymacje prasowe, a mimo to zostali pobici brutalnie, tak jak wszyscy inni. І, власне, посол України був викликаний до Міністерства закордонних справ Польщі, і його запитали, як це так сталося, що були побиті журналісти, які повідомили, що вони показували свої посвідчення. Оцінюючи цю ситуацію, то є то видарження абсолютно недопущальне і без прецеденсу. Мисля, що в Польщі ситуація зовсім не до помислення. Gdyby coś takiego zdarzyło się w Polsce na drugi dzień, minister spraw wewnętrznych, komendant główny policji zostaliby zwolnieni. Myślę, żeby to się skończyło dymisją rządu w Polsce. Ну і така ситуація є немислимою в Польщі. Я думаю, якби щось подібне, оцінюючи дану ситуацію, відбулося в Польщі, то на наступний день головний комендант поліції і весь уряд пішли би у відставку. Дякую. Дякую, Марчін. Скажіть ще, будь ласка, коротко, якщо можна, не встигаємо. Чи буде ми очікувати якусь заяву від польської журналістської спільноти? Постраждали в тому числі і польські журналісти. Ми передусім хочемо цілий час ретельно показувати те, що діється на Україні. Gdyż wszyscy w Polsce są bardzo tym zainteresowani. Перед усім ми хочемо правильно показувати те, що відбувається в Україні, тому що в Польщі всі є дуже зацікавлені цим. Co więcej, te zdjęcia, które tu pokazywaliście z tej brutalnej akcji Berkutu, wywołały w Polsce ogromne oburzenie, bo my z dawnych komunistycznych czasów pamiętamy podobne akcje ówczesnej milicji, która miała podobne oddziały. І то якби до дійсно викликає у нас певний встряс.
Ну і ми в Польщі пам'ятаємо ті часи, коли міліція, яка мала подібні спецпідрозділи в Польщі, так само це викликає певний спротив і спогади. A tego nie tylko ze strony polskich dziennikarzy, ale i polityków, i rządu, i właściwie całego społeczeństwa. Tutaj no, wszyscy zdecydowanie potępili to, co się wydarzyło i zdecydowanie popierają teraz te protesty ukraińskiego społeczeństwa, no, którzy słusznie, naszym zdaniem, żądają ukarania winnych tego, co się tam zdarzyło. Ну і не тільки журналісти, а все суспільство і уряд засудили дії українських спецпідрозділів. І вважаємо, що українське суспільство вправі вимагати покарати винних. Дякую вам, Марчін, дуже. Володимир Гурський, медіа-юрист. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з вашої практики, якщо можна коротко, вибачте, що так не встигаємо, чи зможуть, чи будуть взагалі от покарані за такі дії проти журналістів, правоохоронців, то й, звичайно, проти людей? Ну, з вашого дозволу, два слова трошки про загальне, бо ми так щось з Майдану так дуже швидко перескочили на Банкову і вже до третьої, так би мовити, серії перейшли, а відповіді все-таки, хто віддав наказ, не прозвучало. На вашу думку? Я думаю, Іван Михайлович, так як екс-генерал, як генерал і як екс-керівник, я думаю, дуже м'яко описав цю позицію. Ну, переконаний, що це не рівень ні міністра, ні тим більше начальника Київської міліції, або взагалі начальника того підрозділу «Беркуту». Акція спланована. «Беркут» привезений зі Сходу. І так, як він бив з такою острасткою навіть дискримінації за політичними поглядами. Там були фрази, що, мол, хоч хотіть Європи, получайте. Тобто це порушені всі можливі норми Конституції, Конвенції про захист прав основних свобод. І тому це є виключно президента України або з його чіткої подачі. І якщо від цього відхрестився прем'єр-міністр, який взагалі мало що розумів у тій ситуації, то Захарченко також, даючи інтерв'ю, так само сказав, що він був проти цього. Тобто це не його наказ. І тому друга частина цієї ситуації, як кажуть, що треба керуватися правовими нормами, це, мабуть, в правовій державі. А в даному випадку, от як вже було сказано про нашу Генеральну прокуратуру, чим займається слідчий Ковальчук, в суботу цілий день був. Це прямий обов'язок прокуратури – стати на захист і прийняти всі важелі прокурорського реагування, щоб вже в суботу зразу було встановлено. Нічого вона не робила і не зробить і в подальшому. Дякую, тому... Володимир, дякую. Любомир Мандзі, а політолог, на вашу думку, чия відповідальність за такі ганебні дії, якщо можна коротко, вибачте. Зрозуміла, пане Дмитро, відповідальність перш за все є різною. Я буду говорити про політичну відповідальність. Політична відповідальність має бути перш за все уряду, держави і влади. Тобто ми говоримо про відповідальність за дії. Ви пам'ятаєте недавній приклад, прем'єр-міністр уряду Латвії пішов у відставку за те, що супермаркет... В супермаркеті загинули люди. А в нас, коли пролилася хлоров на Майдані під час мирних зібрань демонстрантів, ніхто не йде у відставку. Оце, власне, проблема нашої правової наразі держави. Дуже, дуже вибачте, пані Любомира, що не могли дати сьогодні багато сказати, бо просто не ставимо. Панове, ми маємо підсумувати. Як мають відповісти за криваву бійню, як підсумували наші глядачі? 58% вважають, що треба посадити міністра МВС та керівників «Беркути». Оприлюднити імена беркутівців вважають тільки, що 4%. Вони вважають, що це нічого не дасть. Ми ж не до самосудів будемо доходити. І ліквідувати «Беркут» вважає 38%. Реально, 30-40 секунд для кожного. Якщо можна, пане Іван, почнемо. Перше, від того, що ми замінимо назву «Беркут» або «Титан», нічого не міняється. І не зміниться. Це перше. Друге, ситуація абсурдна, і вона буде мати відголосся інше. Наслідки будуть різного характеру, і кадрові зміни також. Це моя думка. Ці факти ніхто не залишить поза увагою. Ви запитали, на підставі якого затримані люди, на підставі якого закону? Відповідь. Дуже часто застосовується зараз така права норма, називається «Аж би ви знали».
І більше нічого не пояснюється. Це перша позиція. Закон омерти мафії, як треновані, Беркутята ніколи не назвуть, хто був справа, хто зліва. Дуже складно буде розслідувати ці питання. Хай застосовує керівництво поліграф, хай відтворює, хто де був, але хай встановлює це. Це честь держави. Мені напрошується слово «Аракчеївщина». Пригадуєте події після 1905 року, коли встановлювали кожного учасника. Знаєте, я зараз задумався, чому ж знімали колону людей, яка живий ланцюг створювала, приїжджала машина і знімали. Відтворюють всіх, хто стояв в цепочці. Наступне, що зараз робити? Треба негайно шукати тих 22 людей. Ми доведемо, що ми живемо в Білорусі. Закони тоталітарної держави не є джерелом права, так каже Європейський суд. І останнє, якщо Вірінцов, Шмушкович, це було рішення Європейського суду проти України за порушення права на мирні зібрання і незаконне засудження за адмінвідповідальність. Європейський суд сказав, що ж це закон такий, на підставі якого можна людей за таке притягати, як із українського закону, то зараз буде на лице стаття 3 Європейської конвенції, жорстоке поводження. Це елементарно буде довести на підставі цього всього відео. Воюйте. Щодо відповідальності, абсолютно хотів би не погодитися з паном генералом Мотринцем, тому що ніхто відповідати не буде. Кожен з Беркуту скаже, я виконував наказ. Правильно? Командир підрозділу скаже, я виконував наказ вищестоящого керівництва, злочинний наказ вищестоящого керівництва, знайдуть козла відпущення, козел відпущення стане крайнім. Козел відпущення буде якоїсь середньої ланки, щоб не зачепити тих, хто зверху. Тепер стало зрозуміло одне, чому, в принципі, пан Янукович і компанія не дуже хотіли підписувати асоціацію вільності, тому що, скажімо, в Євросоюзі за такі речі пішло би на тюрму дуже багато людей, в тому числі ті, які сьогодні дають коментарі і називають себе невинними. Дякую. Це коротко. Спецпідрозділ «Беркут», попри всі заслуги, тими подіями назва «Беркут» і дискредитовано, має бути створено, як в Грузії, розпущені всі і по новий набір, які розбираються, мають відповідну психологічну підготовку і так далі. Це моя думка. Друге, прем'єр збрехав, і я от перепитався, Іван студент, Іван є студент. Прем'єр збрехав, і друге, ми сьогодні мали, коли прем'єр-міністр погрожував Західній Україні. Це і недопустимо. І погрожував відсутністю фінансів зараз для Західної України. А два місяці назад в казначействі були гроші. Це шок. І останнє, що я хочу сказати, що не треба нас лякати. Це правда. Ну що ж, влада, правоохоронці в її особі кинули нам виклик, ну і це потребує безперечної відповіді. Бо якщо ми пробачимо таке один раз, заплющимо на це очі, то можна собі уявити, що ми можемо на собі поставити крапку, як над вільному суспільстві. Саме тому в неділю була рекордна кількість людей у Києві. Саме тому зараз протестує більша частина країни. А той, хто не може на сході виступити на Майдан, ну точно, побачивши ці кадри, явно буде не в захопленні, бо в кожного з нас є діти. А я горжусь тим, що у нас виросло таке покоління незалежності, яке показало, що вона готова жити в нормальній європейській державі. Це наша цінність, це наш скарб, який в нас хотіли забити кійками. Цей скарб, і звичайно, що всі ми разом його захистимо. Дякую вам всім за участь у програмі і дякуємо нашим зіркам-співакам, які зробили цей своєрідний гімн Майдану. Він має надихати, він має піднімати, він має дати змогу задуматися. Дивимося його і до побачення. Саме твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення? Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Всі на свого не зійме руку, брат на брата не скаже свого, прийме удар, піде на муку, брат за брата. Різкими зломами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі. Люди закріплені червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. Там, де срібний
своїми милими там, де зі своїми хорошими. Власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо. Сміна свого несіме руку. Брат на брата не скаже слово. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Для тебе твоя вітчизна. Сміна свого несіме руку. Брат на брата не скаже слово. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Добивают, вот ловят и добивают.